Протягом минулої доби українські захисники збили ворожий гелікоптер Мі-24, а також 9 безпілотників різних типів. Також знищили 7 танків, 10 броньованих машин та 15 артилерійських систем. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 11 квітня такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 179 тисяч 320 окупантів. Ворог втратив 3644 танки і 7038 бойових броньованих машин. На 2765 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували 535 реактивних систем залпового вогню. Засобів протиповітряної оборони окупантів поменшало на 282 одиниці. Наші захисники приземлили 307 ворожих літаків та 293 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5620 одиниць. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2332 безпілотних літальних апарати приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на 911. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 316 одиниць. Дані уточнюються.